Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І так, дивіться, що було зроблено. Все отут у нас засіяно. Тут ячмінь. Все від бур'янів покроплено, потім добриво. Все це зроблено. А, я купив, зараз покажу, що купив. Я купив, гляньте, яку сівалочку, новий модик. Прикольно розкладається. Так. З цією штукою, здається, були знайомі. Потім зі скидкою купався на 131 зіл. Сідлом будемо якогось прицепа брати зараз до його. Прикольний зілок. Заводиться чотенько з такий. О, звук. Так. І дивіться, і було куплене, звісно, наше все поле. Отут я ще так чуть тограв, де це ще можна було зробити. Воно, ну, дуже погане в обробітку, тому от оця частина, ось так от, буде відрізана. Навіть, можливо, і оцей його хвостик теж. Ну, бо як якийсь курсплей взяти, там по кругу обробити його жахливо, то навіть і отут оцей край теж погано обробляється, то саме краще було б його взяти і доєднати, зробити одне таке гігантське. Ні, теж погано. Ну, отако буде воно обрізано. І в нас тут буде якийсь, мабуть, чи ферма, там щось буде в подальшому. А зараз будемо молотити, тут на жито. Я його хотів вдобрити, але опирскувачу, ну, просто витрата велетенська йде, ну, не вигідно, а трактором з тою розкидалкою, сухим добривом не виходить заїхати, бо воно все топче, де й мене. Так що отак. Заводимо нашу мегатехніку. Я навіть не знаю, як його там. Ну, зараз нажму, хай курс зробиться. Там дуже погано. Там я взяв найми та поставив, щоб він опирскував, то він зразу десь там в корчах застряг і було печально. Погане поле все-таки для цього. Я не знаю. Може ще його і продам. Бо форма паскудна. Ну, ячмінь у нас, ну, дуже багато. А й там? Ну, пише скільки? 24 гектари, да? Ну, але воно вважає і оце зелене, і стадіончик той. Так що там і двадцятки виходить не буде. І отой край там, де там взагалі ж техніка розвернутись не може нормально. Я вже стоку просто в'їду. Не на полі? Забавно. Ні-ні-ні, тихо-тихо. Так, ну давайте нажмемо генерувати. Так просто увоз. Де початок, де стоп. Стоп тут, а початок тут біля нас. Не, мабуть, пужди. Не знаю. Що то вийде? Нормальне щось? Так, начинаю, навіть тут деревина є. Поїду, привезу води, бо парники уже там голі пусті.
Пурнички, пурнички. Прицепа, купити прицепа. Камазовський буде прицеп. Да, він його буде ледве тягнути, нічого. Є там якийсь дешевий такий камазовський прицеп. Я бачив. Навіть два штуки. Так, дивимось, дивимось, дуже багато прицепів. А, ні, це капець дорогий. Ось такий. Ось такий от. Я не знаю, взяти якийсь колір. Безплатно, нормально. Так. Ух, не дешево. Тепер ми бідні. У нас мало грошей. Не знаю, мабуть, я продаю тюкача і ось такі прицепи продам. Да, вони прикольні, але я вже не буду, скажем, тим методом збирати тюки. Будемо йти до великих тюків, такого як дорого. А прицепи будуть якісь трошки інші, до зіла може купиться. Бо я їми не можу висипати на нашу сушильню. Цей прицеп до зіла за великий, за високий. Так, ми там машину сів. Навіть не знаю, як я маю тягнути. Йому вже важко. Якщо ще його нагрузити. Ще по полю. Трудненько. Так. Другого комбайна зараз візьмемо і будемо протилежну сторону лупашити. Надіюсь, Дон там уже не десь не застряг. Нічого собі, він ще й тут якось і розвертається. Пропустив трошки. Можна пушити січкарню? Мабуть, ні, бо її тут нема. Ого, то вже ж дивіться. Вже майже повне. Ти теж туди їдь.
Так, той мазовський прицеп, я не пам'ятаю, 16 кубів, здається. Чи щось таке. Да, небагато він проїхав. Ого, нічого собі, дивіться, прям щось вимолотив, щоб я міг під'їхати нормально. Нічого собі. А, знов цей прицеп. Задовбенило. Це зараз візьми, попади. А зараз перевіримо. Чи це тільки з цим КАМАЗом, чи це з усіма. Блін, але точити ужасно. Якийсь прям ужас. Може, це всіма так прицепами. Короче, стань в сторонці. Трудненько він їде. А в мене ще нічого не засипало. Давай, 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 давай. Поки доїхав. Зараз так само буде висипати. Пісові багі. А чому КАМАЗ? Блін. Задовбало. Я від'їхати не можу нормально. Це Боровчак туди поїду. Так, заблокуйся. Ну ніфіга не блокується. Що це? Давай. О, заблокувало. Не заблокувала скотина. Що не блокується цей прицеп? О, з запізненням півгодини. Дивіться, ну сюди нормально сипле. Ну це приколи оці камазовські. КАМАЗ. Просто тими прицепами. Ось добре. З'їв нормально.
Так, добре, давай. О, вже й від'їхати не можна. Зараз я тут порядочки понаводжу.